Цього року День Незалежності Львів святкуватиме протягом 5 днів, починаючи із суботи. Окрім площі Ринок, гулятиме Шевченківський гай, парк культури, площа біля Палацу Потоцьких, вулиця Валова і площа перед кінотеатром імені Довженка. У ці дні у музеї ідей відбуватиметься фестиваль «Кіно Лев», де покажуть понад 100 фільмів. Також влаштують фестиваль графіті. 12 райтерів з різних міст України будуть розмальовувати стіну на вулиці Вітовського. У Шевченківський гай з'їдуться пекарі на свято хліба. Частуватимуть і даватимуть майстер-класи. А у сам День Незалежності обіцяють львів'янам концерт за участю пікардійської терції Орфея і Скрябіна. І це ще не всі святкування. Це на 23 число на святкування Дня державного прапора. Дуже цікаво, ми спланували акцію «Флешмоб» спільно з командою, яка брала участь в проєкті «Майданці». Буде постановка створення найбільшого живого прапора України за участю близько 500 осіб. Первистий і гучний. Таким обіцяють зробити цьогорічний фестиваль «Етновир». Від суботи до середи у Львові щовечора на площі Ринок даватимуть концерти колективи із різних країн світу – французи, італійці, баски, народності Африки. В цьому році буде такий справжній етновир, і танцювальний, і вокальний, і гастрономічний, і навіть шаховий. Бо буде працювати і кухня народів світу щоденно на площі Ринок, і 24-го, в день Дня Незалежності України, буде етнографічний і шаховий турнір, де колективи будуть живими шаховими фігурами, і на великій шахівниці будуть визначати ще й шахового переможця етновиру. Різні народи вітатимуть львів'ян із Днем Незалежності України протягом 5 днів.